Ну, я вітаю всіх на прямому каналі. Просто зараз нейтральна територія. Ви знаєте, що саме на цю нейтральну територію якраз приходять народні обранці, представники різних політичних фракцій парламенту. Тож складно говорити, що розмова виходить нейтральною, так? Особливо, коли так багато у нас резонансних і дискусійних питань. Я одразу їх представлю, тому що, безумовно, будемо говорити про те, що у нас сталося в Калинівці. Вибухи снарядів, і просто зараз ці хвилини засідає військовий кабінет. Але я представлю депутатів. Це Олександр Панасенко, фракція «Об'єднання "Самопоміч". Олександр, вітаю вас. Вадим Кривенко, фракція «Народного фронту». Добре що вечора. Дуже важливо, «Народний фронт» зараз будемо розпитувати. Шкода, що немає БПП, але ми включимо. І Юрій Мірошниченко, фракція «Опозиційного блоку». Я візьму хвилину. Хочу привітати вас, Світлану. Вперше, я вже не був ще на цьому каналі. Канал починає дуже динамічно. І там, де є Світлана Орловська, там є успіх. Я дякую. Тобто ви зрозуміли, хто у мене сьогодні буде в фаворі? Юрій Мірошниченко. Буде незалежним, буде нейтральним арбітром. Дякую. Дякую, пане Юрію, так само. Навзаєм, рада вас насправді бачити. А зараз просто дуже коротко. Президент Петро Порошенко, він скликав військовий кабінет. А так, на зборах мають бути представники силових відомств, які ще вночі виїхали до Калинівки, де горіли склади з боєприпасами. З главою держави зустрінеться прем'єр-міністр, міністр оборони, начальник Генштабу Віктор Муженко, секретар РНБО Олександр Турчинов, глава СБУ Василь Грицак, а також керівники Нацполіції, Нацгвардії і ДСНС. Ну і під адміністрацією президента зараз перебуває наша журналістка Олена Бунт. Якщо вона, Олена, готова включитися, доброго тобі вечора, хай них вікна хоч покажуть, горять вони чи вже ні. Доброго вечора. Що ж, вікна горять, і як ми думаємо, робота відбувається. Хочу сказати, що вже третю годину ми знаходимося тут біля адміністрації президента. І поки що сказати, чи почалось засідання військового кабінету Ради національної безпеки та оборони, чи не почалось, ми не можемо, бо нікого біля головного входу ми не побачили з тих. З тих людей, які мали би бути на засідання, це очільники силових відомств. Хочу сказати, що прес-служба попередньо анонсувала, що засідання планують розпочати десь о 8 години вечора. Хоча, я ж кажу, може, до 3 годину нікого, ні керівника національної поліції, ні Державної служби національної ситуації України, ні Володимира Гройсмана, Олександра Турчинова, всіх інших анонсованих керівників відомств ми не бачили. Разом з нами також тут чатують інші журналісти. Очікуємо, про які ж будуть все ж таки заяви по ситуації на складі в селі Калинівці, де стався вибух. Тож ось така інформація, насправді сказати дуже мало, що ми очікуємо, що вже все-таки до нас хтось вийде і вже будуть якісь певні результати цього засідання, бо вже орієнтовно воно мало би початись. Але ж кажу, поки до нас ніхто ще не виходив. Ось така ситуація, Світлана. Дякую, Олено. Чергуй там дуже уважно. Навряд чи вони будуть заходити з головного ходу, хоча все може бути, так? Одразу із запитанням, да, те, що у нас сталося, вибухи на складах Калинівки у Вінницькій області, і, власне, це вже за цей рік, а це вже у нас друга ситуація, так? І воно якось так дивно відбувається. То було у нас навесні у Балаклейці, перший, це один найбільший в Україні склад боєприпасів. У Калинівці це другий за розмірами склад боєприпасів, так? І знову вибухає. Ну, попередньо у нас порушено кримінальне провадження за статтею диверсія, говорили, що там дрон бачили і таке. Але виникає запитання, а чому у нас диверсія за диверсію, да, от риторично, і, власне, ми лише ліквідуємо наслідки і виявляємося не готові до того, щоб запобігти цій ситуації. Прошу. Ну, тому що немає системної роботи з боку держави з точки зору менеджменту складів там тощо. Якщо подивитися взагалі на проблему цього калинівського складу, ще було багато публікацій років 10 тому, коли на базі цього складу хотіли зробити взагалі центр утилізації зброї. А громада місцева нічого, ну, стала на диби і фактично не дозволила це зробити. Але там була велика проблема, і тоді, мені здається, що був очільник, голова цього складу був відсторонений від діяльності, тому що він фактично там не погодився приймати просто і складувати просто небо. Ну, треба просто пояснити, що там є підземні сховища. Дай Боже, щоб вони не вибухали. І було багато просто отак просто неба. В такій формі, як не треба зберігати зброю. Да? Тобто, і найголовніше, що ця проблема існувала. Громади Калинівці постійно підіймали питання не було вирішено. Проблема перша.
пане Олександре, так. Вже є заява представників Народного фронту. Конкретно ми щойно спілкувалися з радником міністра внутрішніх справ, да, народним депутатом фракції Народного фронту. Це Антон Геращенко. За правило, Антон Геращенко, як Пилип з конопель, не вискакує. У нього позиція не просто особисто своя, да, а він ретранслює і позицію політичної сили і її більшості важковоговиків. І він сказав, що за це має понести відповідальність. А конкретно начальник генштабу Віктор Муженко. Геращенко вважає подію результатом недбалості, недолугості і безкарності вищого військового керівництва. Власне, те, що не зроблено висновків з попередньої ситуації і так далі. Якщо беремо суто фактажно, правий Антон Геращенко чи ні? Муженко має понести відповідальність військове керівництво? Ви знаєте, я не буду говорити про персоналі, тому що це вертикаль президента. Мені здається, що треба задати питання Петру Олексійовичу. Чому за 4 роки, ну фактично 3 роки при владі, нічого не зроблено і фактично немає реформи армії, якої треба. Є лояльні особи, які постійно, ну, лояльні до президента. І ми бачимо просто, що вони не відповідають професійним характеристикам і займаним посадам. Стосовно безпосередньо персоналів, я думаю, що як хай військовий кабінет та президент беруть на увазі. Я хотів би сказати найголовне, що на цьому складі зберігалися якраз зброя і фактично снаряди для наших реактивних установок залпового вогню, там «Ураган», «Смерч». І якщо ми втратили їх, то у нас, от, я нагадаю, що у нас немає жодного виробництва, ми за 3 роки не зробили ні заводу по виробленню набоїв, ні заводу, який по виробленню інших набоїв та боєприпасів для реактивних систем та тощо. Тобто, ну, фактично це під час збройного конфлікту з Росією, ну, мені здається, що це не дбалість, це зрада. А ну подивимося, йдеться про те, Іван Вінник, секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки і оборони, загалом зробив резонансну заяву, що там було отак, у такий от спосіб знищено, да, у нас боєприпасів на 800 мільйонів доларів. Ми трошки так під стіл упали, подумали, нічого сі. Дивіться, пане Вадиму, от Олександр Панасенко дуже вірно зазначив, можливо, не хотів, але також каже, це президентська вертикаль, да? Начальник Генштабу Збройних сил України. Я не буду це коментувати щодо персоналі, нехай роблять висновки. Якщо говорити конкретно про політичну складу, воно скільки усе ж таки фракція Народного фронту, да? І за словом, карман, кишені ви ніколи не лізете. Поясніть, будь ласка, у нас що зараз? Президентська вертикаль у нас пересікається з горизонталлю від політичної сили Народного фронту. Ми прекрасно розуміємо, що Арсен Аваков – це Народний фронт, да? Олександр Турчинов, секретар НБО, це Народний фронт. І каже, що останнім часом є таке охолодження і певні натяки один одному, що ми можемо і так. Це така от політична гра м'язами, і просто якраз підвернулася така ситуація. Прошу. Давайте не будемо втручати сюди політику. З приводу тих питань, що і статей, які... Ви самі туди втручаєте. Тут без політики не дивіться, ви прекрасно. Ми нічого не включаємо. Те, що мова Антон Геращенко, не тільки він, до речі, і Юрій Береза, наші депутати. Який так само представляє Народний фронт. Але це дуже просто. Давайте подивимось. Є посадові обов'язки. Давайте не будемо брати президентську вертикаль, не президентську вертикаль. Є посадові обов'язки. Коли на виробництві, я не беру зараз армію, на виробництві щось відбувається, піднімають посадові обов'язки, дивляться, хто відповідає за протипожежну безпеку. Іванова наказує. Точно так же і тут. Є посадові обов'язки. І згідно цих посадових обов'язків у нас за зберігання боєприпасів відповідає Генеральний штаб з його начальником. За протипожежну безпеку відповідає Генеральний штаб з його начальником. За контрдиверсійну підготовку бойових частин відповідає Генеральний штаб з його очільником. Саме із-за цього і були зроблені висновки, що за це повинен відповісти керівник, начальник Генерального штабу. А президентська – це вертикаль, не президентська. Це не має вже принципового значення. Міністр оборони – це теж президентська вертикаль. Але ви нічого не почули сьогодні від Народного фронту за цю персону. Керівник СБУ – це теж. А є перспектива, що почуємо? Ні. Я ще раз кажу, СБУ – це теж президентська вертикаль. Теж ви нічого не чули. Я ще раз кажу, ми оперували виключно посадовими особами тієї чи іншої людини. І кожна людина повинна виконувати свої посадові особи. Треба вчитися хоча б на власних помилках. Це сказав не я і не Народний фронт. Це сказав прем'єр-міністр Гройсман, сьогодні, будучи на місці цієї трагедії. От ми кажемо, давайте вчитися на власних помилках. Якщо ми не казали за це в перший раз, ми не казали за це в другий раз, але в четвертий раз, вибачте, і неважливо, що це було. Це була халатність, і хтось там недопалка кинув.
чи це була диверсія. Якщо це була диверсія, це ще гірше. Це значить, що навіть на четвертий раз ми не маємо контрдиверсійного захисту наших бойових частин. І не просто бойових частин, тоді вже претензії не лише до Муженка, я так розумію. Арсеналів, де зберігається, ще раз кажу, за контрдиверсійну охорону, за контрдиверсійне забезпечення військової частини відповідає командир цієї військової частини. А командир – це є елементом бойової підготовки. За бойову підготовку Збройних сил України відповідає начальник Генерального штабу. Пане Вадиме, а тепер дивіться, ну давайте не будемо все ж таки відкидати те, що у нас скрізь тут зараз є велика політика. Чому терпець увірвався саме зараз? І саме зараз пролунала ця заява, і саме зараз у бік президентської вертикалі. Дивіться, зараз який момент триває об'єднавчий процес між двома великими політичними силами – БПП і Народного фронту. Ніхто не приховує, що він досить таки непростий, да? Тому що об'єднати от це сліяння двох лун, да? Одніх політичні апетити і в інших політичні апетити. Мало того, у своєму щорічному зверненні президент України зробив дуже чіткий посил всім і політичній партії «Народний фронт», конкретної лідеру Арсенію Яценюку, який виступав за певну реформу і зміну Конституції, де, щоб президента, приміром, обирали в парламенті. Це дуже активно обговорювали усе літо, що президент буде обиратися народом. Тож я кажу, коли такий складний об'єднавчий процес, партія Народного фронту, велика політична сила, вона так само показує свої зуби і свою політичну місць. Тому що, я ж кажу, терпець увірвався саме зараз. Не тоді, коли на Балаклії, да, вибухали боєприпаси, найбільший склад, тоді була ще складніша ситуація, а саме зараз. Тому воно, знаєте, от як та, ну, сходиться, якщо ми говоримо саме про політику, а вона тут присутня, давайте повірте Світлані Орловській, це мої слова. Конспірологічні версії можна говорити, які завгодно. По-перше, ну я так розумію, ви дуже багато знаєте за об'єднавчий процес. От я як депутат, можу вам сказати, і не тільки депутат, я ще голова обласної партійної організації Житомирської області. Так от я можу сказати, що ніякого активного об'єднавчого процесу на сьогоднішній день не йде. Да, є бажання сформувати і не єдину партію, а єдину платформу. Ні, але ж тривають, зокрема, перемовини щодо єдиних кандидатів на мажоритарні нічого округи. Нічого не триває. Тоді на сьогоднішній Ігор Кононенко так помилився? Я не знаю, може Ігор Кононенко з кимось перший, це обговорює. Фракції, на сьогоднішній день ми, як фракція «Народний фронт», як депутати, як керівники партійних організацій, ми внутрі нашої партії тільки визначаємось з нашими кандидатами по мажоритарних округах. Ми ще до кінця не визначилися, бо це дуже складний процес, кожен кандидат повинен бути оцінений. І ми до кінця, у нас немає єдиної шахматки наших кандидатів, тому я не розумію, що хто з ким на сьогоднішній день обговорює і за які торги ви кажете. Те, що це трапилось зараз, ну колись воно повинно було трапитися, що ми повинні були чекати там п'ятого разу, коли п'ятий раз що загориться. Ну, як ви кажете, терпець урвався. А те, що стосується... Терпець мав увірватися ще на третій раз. Стосується, скажімо так, що це робиться там якось там в пику, інші політичні сили, чи ми набиваємо собі ціну, значно простіше нам це зробити в сесійній залі. Повірте мені, не одне голосування позитивне без фракції «Народний фронт» не відбудеться. І якщо ми навіть сьогодні візьмемо підготовку тільки до голосування... Ну, тому і не вистачило голосів за продовження робочого дня до переможного кінця минулого чотирьох. Я вибачаюсь, зокрема, «Народний фронт» дав 72 голоси. А «Народного фронту» скільки голосів? Фракція 80? 80. А «Блок Петра Порошенка» дав 112 голосів. Скільки голосів «Блоку Петра Порошенка»? Давайте відсотки порахуємо. Ну, бачите, не недолюблюєте ви один одного. Ми не недолюблюємо, я навпаки вам кажу, що тільки ми спільними зусиллями... Приходьте до сесійної зали і долюблюйте врешті-решт і голосуйте, щоб коаліція була 226. Так, так я ще раз кажу, ми голосуємо більш, ніж голосує... Тобто у співвідношенні, так, процесно? У співвідношенні. Але за якби... всі президентські закони. Так є і так буде. Ми кажемо, що ми будемо підтримувати всі реформи і ми будемо голосувати. І ніякої конфронтації ми не будемо торгувати нашими голосами. Ніколи. Але якщо є проблема, то її не треба замовчити. Коаліція – це не кругова порука. Тому є проблема, її треба вирішувати. І подивимося, що зараз вирішує РНБО. Я думаю, що заяви після РНБО вам багато про що скажуть. Що це не є війною між кимось і кимось. Заяву багато скажуть, що це є вже позиція. Заява Івана Вінника, але потім, пане Юрію, ви зараз дуже уважно вислухали, я вам не дам абсолютно час, так само рівноцінний в ефірі. Просто з нами зараз на зв'язку мені підказує народний депутат від фракції «Блоку Петра Порошенка» Геннадій Ткачук. Він безпосередньо сам якраз з Вінниччини і зараз перебуває там. Пане Геннадію, я вітаю вас в ефірі прямого. Вітаю вас.
Пане Геннадію, от, по-перше, як ви оцінюєте там ситуацію, які у вас враження, що ви там побачили, а потім уже будемо ставити вам політичні запитання? Перш за все, я хочу сказати, що дійсно це жахлива трагедія, яка відбулася. Треба сьогодні вивчати, що то було спеціальні служби, чи то диверсія, чи то якісь інші якісь шляхи. Але те, що відбувалося вночі, це було дійсно жахливо. Фактично, можу наголосити, що дякуючи прем'єр-міністру, який терміново виїхав в Вінницьку область, було зосереджено все командування і фактично почалась локалізація цих, ну скажімо, небезпечних речей. Перш за все, це були евакуйовані мешканці. По-друге, були безумовно надані, скажімо, теплі речі, безумовно було зупинено рух. Ну і я вже скажу, що в лікарнях, в школах, а також в санаторіях були розміщені ті люди, які потребували тепла і турботи. Далі сьогодні я хочу подякувати окремо народних депутатів з Вінниччини. Майже всі вони долучилися, Кудлаєнка і, скажімо, і Македон Юрій, вони займалися організацією підвезення і вивезення людей. Ми, депутати, давали свої приймальні для того, щоб там роздавати теплі речі і давати харчі, ну і давати допомогу. Значить, депутат Юрчишин Петро, він в санаторії Радон, близько 300 людей залишив на ніч, і вони зараз в нього. Ну, а тепер я хочу сказати, що відбувається зараз. На сьогоднішній, на даний час, в 17 чимось годин було розблоковано пряма дорога, яка йде з Житомира на Могилів. Тобто це пряма дорога з Києва на Вінницю, вона вже працює в звичайному режимі. На сьогоднішній час вже рух потяга з обіду почали йти нормальними коліями, тобто через вузлову цю станцію йти, там колія йде, йти потяги, і воно відновилося. Задіяно близько 700 вояків Нацгвардії. Ну, безумовно, все МЧС області, вся поліція області несуть варту. Задіяно 6 танків, які протипожежних танків, які використовуються для гасіння пожежі. На даний час іноді спихують, скажімо, рідкі вибухи, але вони майже локалізовані. Літав сьогодні 5 разів підіймався літак і поливав, ну, над цими пожежами і поливав це водою. Тому фактично сьогодні в місті Вінниці життя йде стабільно і спокійно. І це я дякую міській владі. Стосовно Калинівки, люди почали повертатися, годувати худобу, хтось провідати свої дома. Нас поліція чергує, що в тих будинках, які залишені були і до часу є пустими, не було мародерства, тобто не було якихось пограбувань. Фактично все повертається в нормальне русло. І я дуже вдячний всім волонтерам, бо вчора по інтернетам, по скайпам, по соцмережам дуже багато людей надавали допомогу, давали свої телефони, вивозили людей, підвозили теплі речі. Ну, фактично, все місто, вся область, не місто, вся область об'єдналася навколо цієї жахливої трагедії, за що я вдячний всім людям. Ну, і безумовно, ще раз кажу, велика подяка Володимиру Гройсману, саме він прилетів, саме він дав, скажімо, ну, фактично дав чіткі вказівки, чіткі команди. Ну, і, до речі, сьогодні на Кабміні було виділено 100 мільйонів гривень для того, щоб відновити, скажімо, інфраструктуру, відновити ремонт і почати, ну, скажімо, наводити лад в місті Калинівці, в цих селах, які Засальник там знаходиться, інші, Кардильовка, які знаходяться там. І якщо цих грошей буде, Володимир Гройсман заявив, якщо цих грошей не буде вистачати, безумовно, після перерахунку вони будуть, Кабмін виділив додатково кошти для того, щоб стабілізувати ситуацію і, скажімо, всі ці ураження і всі ці речі довести до нормального ладу. Пане Геннадію, я вам дякую. Геннадій Ткачук, фракція блоку Петра Порошенка, був з нами на зв'язку безпосередньо з Калинівки. Почули, власне, яких заходів там вживають для того, щоб все ж таки максимально ліквідувати негативні наслідки. Так? Зокрема, забезпечити безпеку і комфорт для людей. А пане Юрію, ну,
ситуація, чули коментарі, зокрема, хто має понести за це відповідальність, так? От з правової точки зору, чи можна це якось охарактеризувати? Так, я не є військовим, мені важко зараз оцінювати, хто там, виходячи з посадових обов'язків, мав відповідати за безпеку складів. Я би сказав, більше як правник, як державник, є спеціальні інститути. Як то президент, який несе відповідальність і на нього покладено, Рада національної безпеки і оборони. Абсолютно правильно, мені здається, ви якраз орієнтуєте, в тому числі наших телеглядачів, на засідання Ради національної безпеки і оборони. Я думаю, що у них є всі підстави, всі джерела інформації, щоб проаналізувати. Адже ви правильно наголосили, що це не перша подія навіть за цей рік. За історію України незалежної 17 подібних було подій. І тільки за цей рік це вже третя. Третя. Тобто те, що нам треба системно аналізувати ситуацію, те, що нам безперечно треба створювати загальнонаціональну систему моніторингу і забезпечення безпеки, зберігання зброї і боєприпасів, це однозначно. Якщо для цього необхідно внести якийсь законопроект до Верховної Ради, я думаю, що цей законопроект, виходячи, що йдеться про безпеку, він зможе об'єднати не лише коаліцію, але й опозицію. Тому що тут питання безпеки, тут питання українських національних інтересів. І безперечно, на чому би я хотів наголосити, це на тому, що треба зараз докласти максимум зусиль, щоб зібрати рештки вибухівки, які, можливо, рознесені на велику відстань. Адже понад 30 тисяч людей зараз позбавлені можливості перебувати вдома. І дехто, хто вертається сьогодні, щоб погодувати худобу, от то щойно ми чули, можуть наразитися на певну небезпеку. Про це теж треба дбати. Тому такі події, на моє переконання, мають, безперечно, от колеги говорили, бути джерелом уроків. Можливо, дійсно, хтось має понести відповідальність, але не це головне. Головне, щоб ми уникли в майбутньому подібних ситуацій. І такі події мають об'єднати всіх нас, а не стати джерелом з'ясування стосунків, використання моменту для того, щоб комусь там довести свою спроможність або вплив і так далі. Це нечесно по відношенню до тих людей, які потерпають від подібних ситуацій. Просто якщо підставою для цього є саме політична боротьба, да, і от з'ясування стосунків, тоді не буде справді конкретно справедливого результату. Те, абсолютно. Що, насправді. От заангажовані будуть а те, що мають понести висновки. Відповідальність, і треба було ще раніше, ще попередній раз, коли справді в Балаклеї це відбувалося, поставитися так само до цієї ситуації, щоб так само у когось увірвався терпець, це треба було робити ще тоді. А тут, я кажу, виникає тепер дуже багато запитань. Але, як ви сказали, пане Вадиме, зараз військовий кабінет, завершити, ми багато чого цікаво почуємо. Просто Іван Вінник, а він так само завжди дуже швидко викладає свою думку, да, не чекає там спільної позиції. Він від БПП, секретар, нагадаю, знову ж таки, парламентського комітету з питань нацбезпеки і оборони. Так от він сказав, що або вже сьогодні ввечері, до пізнім вечором, впродовж 24 годин, або вже завтра, ви всі, сказав, почуєте про відставку Муженко і, власне, в тому, що йому його звинуватять у недбалості і так далі. Чи правий був Іван Вінник, чи володіє він такою вичерпною інформацією, да, з яких джерел, ми подивимося. Але це все на політичну пікіровку скидається. І тому, знаєте, як з душком. Я думаю, щоб якщо не це політичним ароматом, а з душком. Якщо б це почалось після Балаклеї, ви б теж сказали, що це політичний момент. Ну так, чому? Тоді теж була напружена ситуація, в іншому була напружена ситуація. Політика – це завжди напружена ситуація. Я ще раз кажу, ми надійні партнери блока Петра Порошенка. Ми це доводили і будемо доводити в подальшому. Тому не треба використовувати ситуацію для того, щоб вбивати клін між нами. Нема цього питання. І тим більше, ви правильно сказали, Вінник – це представник БПП, але він секретар комітету, він знає, про що він говорить. І він теж зайняв позицію відповідно. Тому я не бачу тут ніякої політичної боротьби, її нема в цьому питанні. В цьому питанні є лише думка про те, щоб це не повторилося.
Ні в коєму разі. Так, бо в нас не залишиться вже боєприпасів, якщо це буде повторятися з такою частотою. Тому що вдруге вже у нас злетить з телефонного зв'язку Андрій Білецький, до речі, ваш колега по фракції Народного фронту. Просто він перебуває у Калинівці. Почуємо його думку, хто має понести відповідальність. Цікаво, чи буде співпадіння. Андрію, доброго вечора. Вітання. Ну, по-перше, я не маю жодного відношення до Народного фронту і ніколи не мав. Я мажоритарник. Андрію, просто переплутала з Тетеруком. Перепрошую дуже. Я пригадую, у вас зовсім інша історія, зовсім інша сила. Андрію, яка ситуація зараз в Калинівці? Чи ви так само вважаєте, що має понести відповідальність у нас, а власне, Віктор Муженко, начальник Генштабу Збройних сил? Дивіться, у мене з цього приводу абсолютно інша думка. Тобто Муженко має понести відповідальність, за три котла, за обман країни, за бездарне керування. Він абсолютно не відповідає посаді начальника генерального штабу. До Калинівки це не має жодного стосунку, і я підіймав питання про Муженка в 14-му, 15-му, 16-му, 17-му роках. Це нестерпна ситуація. Зараз головне те, що відбулося в Калинівці, в першу чергу. Тобто ми отримали величезний удар по обороноздатності країни, і подивимось, наскільки важкий він буде. Тому що поки що пожежа остаточно не локалізована, і ми не можемо зрозуміти, що у нас залишилося з боєприпасів насправді артилерійських в країні. Після Балаклії ця ситуація і так була надкритична. Яка вона буде зараз, дуже важко на дану хвилину сказати. Я зрозуміла, тобто ви дотримуєтесь цієї ж думки, да, будете рахувати, скільки залишилося боєприпасів, але знову ж таки, поки що ми ці твердження чуємо. Андрію, я просто нагадаю, що ваша ж політична сила, да, Національний корпус, свого часу вас пов'язували з Аваковим. Підтримуєте ви міністра внутрішніх справ Арсена Авакова чи ні? Підтримую в чому? Ну, загалом, підтримуєте його як міністра внутрішніх справ, його як політичну фігуру? Ні, не підтримую. Все. Добре, дякую. Андрій Білецький, позафракційний, Нацкорпус, був з нами на прямому телефонному зв'язку. Ми зараз, напевно, що перейдемо до наступної теми. У нас є час, так? Чи... Світлана, да. Ми тут всі говоримо про жахливі наслідки і для національної безпеки, адже колосальний, я не знаю, збиток, якщо це дійсно підтвердиться, майже мільярд доларів. А якщо додати сюди ще і Балаклею, якщо додати і те, що стало під Маріуполем, 22 вересня. Ми говоримо, що стільки вже сигналів, що треба було би узагальнити проблеми, які існують, ризики, які існують, і зробити певну систему моніторингу, щоб кудись виходила інформація, щоб можна було дивитися, в якому стані наші... Дивіться, з цим погоджуються і позиції Народного фронту, так само і Самопомочі. Це є зараз вже не тільки перед Міністерством оборони, але й перед РНБО. Тому що третій за рік випадок. Наскільки я розумію ситуацію, да, була така публікація, що Муженко, не Муженко, а Полторак просив 5 мільярдів гривень якраз на фінансування системи безпеки. Тому що всі ці склади, вони не охороняються солдатами, вони охороняються ВОХРом, тобто це зовсім інша структура. Там немає системи захисту від дронів, там немає системи взагалі там моніторингу там тощо. Тобто треба інвестувати, треба до вирішення питання підходити в систему. Це, а найголовніше, що всі ситуації по результату, зараз що якраз бюджетний процес іде, можливо, треба було перерозподілити. Якщо треба депутатам було щось зробити, то треба було бюджетний робити. Процес якраз вирішувати. Я єдине, що хочу, дивіться, є ще одна думка, як ви до цього ставитеся, пропозиція, в контексті. Член парламентського комітету з питань нацбезпеки і оборони Ірина Фріс хоче передати облаштування військових арсеналів на контроль тимчасової парламентської комісії, а також залучити до цього фахівців НАТО. Надзвичайна ситуація в Калинівці засвідчила необхідність залучення фахівців НАТО до облаштування складів боєприпасів в Україні. Дивіться, тут все дуже просто. Не треба вигадувати велосипед там, де його не треба вигадувати. Значить, 300 мільйонів було виділено в цьому річному вже бюджеті на облаштування, зберігання боєприпасів. В чому наша біда? Історична біда. Це не сьогодні вона сталася. Гаразд, ви сказали, що вони пішли в пісок? Ні, те, що ми маємо.
сконцентровані всі наші боєприпаси, ми маємо сконцентровані на 3-4 арсеналах. На жаль, ці арсенали, назва цих арсеналів вже відомі усім. Хоча це повинна бути державною таємницею. Супутника можна подивитися, як вони там стоять. І більш того, значить, на цих арсеналах одночасно зберігаються ті боєприпаси, які є з нашим стратегічним резервом, які можна використовувати. Рядом з ними зберігаються боєприпаси, термін використання яких вичерпаний. Вони не можуть бути використані в бою. Їх треба утилізовувати або щось з ними зробити. І тому у нас склади переповнені, бо ми 25 років не займалися... Не займалися... Це все непросто. Да, ми не займалися питанням утилізації, тому було ще аналізувалися всі питання після Сватової, після Балаклеї. І була чітко поставлена задача. Треба зробити інвентаризацію, розподілити і ті снаряди, які є боєздатними, роздати по бойовим частинам, щоб вони не були сконцентровані в одних арсеналах. І вони зберігались там, дійсно, під караулами, і дійсно могли бути використані в будь-який момент, коли бойова частина буде піднята по тривозі, не дай Боже, як щось буде щось. Це не було зроблено. І тому зараз треба проаналізувати, чому не було зроблено, і хто відповідає, що за це не було зроблено. Є рішення по складам. Вони були після тих трагедій попередніх, вони були прийняті. Так, да, вони були не публічні, бо це є державна таємниця. Що і куди ми будемо перевозити. От зараз РНБО буде вирішувати, хто винен. Да, за зачиненими дверима військовий кабінет і за участі усіх, власне, і президента, секретаря РНБО, і... міністра внутрішніх справ Авакова, того ж таки Муженка, і прем'єр-міністр, вони вирішать цю ситуацію, хто буде відповідальним за цей процес, ми дізнаємося. Абсолютно. Домовляться в будь-якому разі. Дивіться, зараз просто свіжа інформація, що апеляційний суд відпустив Лавриновича з-під арешту. Феміда задовольнила скаргу адвоката Лавриновича і відпустила його прямісінько з зали суду. Нині екс-міністр юстиції по дорозі додому. Ну, іноді, що Олександра Лавриновича підозрюють у захопленні влади, да, та поваленні конституційного ладу. Ну, і нещодавно Мпощарський райсуд Києва обирав запобіжний захід для нього 2 місяці тримання під вартою. Так, є інформація, відпустили. Нема коментарів. Ну, у мене є коментар після цього того, приводу. Що... Да, давайте Юрій Мірошниченко. Чому є, бо я був під Печерським судом, коли перше засідання було. Безперечно, сьогодні дуже... Юрій, єдине, що він зробив сьогодні цікаву заяву сам Лавринович, що фактично каже, у нас діє, каже, Конституція 96-го року де-факто. Знаєте про це? Я не буду зараз коментувати входити... його слова, ми його самі наберемо. Ні, добре, прошу. Ні. Я думаю, що це просто не тема нашої розмови, я абсолютно до неї готовий, але це буде забирати час. Головне, що рішення суду, на мій погляд, сьогодні відновлює довіру до судової системи. Оскільки людина, яка не скоїла злочина проти особи, перебування якої не загрожує життю і здоров'ю інших громадян, відповідно до нашого кримінально-процесуального кодексу, не повинна утримуватись під вартою. Так, дійсно, в тій статті, в якій його звинувачували, немає запобіжного заходу, як, скажімо, як підписка або застава, або інші форми. Але разом з тим, враховуючи, що в Україні діє за Конституцією принцип верховенства права, а не просто якоїсь норми закону. Я вважаю, що суд апеляційний розібрався і ухвалив виважене правильне рішення, що знімає звинувачення в вибірковому правосудді і політичних переслідувань, ну, принаймні, на цьому етапі. Я так розумію, що ваші колеги абсолютно іншої думки. Чи ще не розібралися, пане Вадиме? Справедливо спрацювала Феміда? Ну, дивіться, є. Тільки що рішення... Наш нам той антикорупційний суд. Да, рішення то озвучили, яке є. Антикорупційний суд тут взагалі не до чого, бо стаття, яку інкримінують Лавриновича, вона не має нічого спільного з корупцією, бо це мова йде про спробу державного перевороту. От, Але антикорупційний суд все одно не потрібен. Ну, давайте поговоримо за антикорупційний суд, якщо ви хочете. Давайте саму справу. Я написано не коментував саму справу. У мене є моя позиція по антикорупційному суду, я її можу вам озвучити, якщо ви хочете. Добре, прокоментуйте те, що відпустили Олександра Лавриновича. Ну, я ще раз кажу, що треба в цьому розібратися, але то, що я вважаю, ну, справа не тільки Лавриновича. Бачите, у нас і Штепу відпустили, теж. І в нас багато кого відпускають, які, на мою думку особисто, повинні знаходитись під вартою. Тобто ви вважаєте, що людина без рішення суду має утримуватись за ґратами? Ні. Без встановленої провини?
Ну, дивіться, в нас є обрання запобіжного заходу. Да. Запобіжного заходу. У нас часто густо запобіжний захід тримання під вартою вибирається, коли, як ви правильно сказали, людина не несе загрози суспільству, і вона нікого, не вбила, вона нікого не зґвалтувала, але її тримають під вартою, бо... Зміни до кримінально-процесуального кодексу якраз в тому і полягали, щоб не жодна людина, яка не становить небезпеки фізичної для життя і здоров'я інших громадян, іншим особам, не повинна перебувати за ґратами до моменту, поки не встановлено судом провину. От коли встановлено, тоді, будь ласка. Я вам тоді задам інше питання, якщо ми подивимося... Це не мені, це кодекс. Ні, от якщо ми подивимося усі судові справи, які веде спеціалізована антикорупційна прокуратура з подачі НАБУ, обрання запобіжного заходу, там теж людина не встановлює ніякої загрози для суспільства, але вони кожен раз вимагають отримання під вартою, і в багатьох випадках суд приймає таке рішення. Із заставою. Із заставою, так. Із заставою. Давайте, у нас просто залишається тобто, 3 хвилини. Тобто вона не є за ґратами, вона вносить заставу. Якщо він не може внести заставу, тут же теж питання. Пане Олександре, ваш коментар, у нас освітній закон. Невеличка оцінка ситуації, тому що досить дивно, взагалі для мене було дивно, коли Олександр Лавринович інкримінували таку статтю, яка взагалі ніколи не інкримінувалась нікому. Хоча ми знаємо, за часів його головування та менеджменту в Мін'юсті було багато корупційних речей. Ви знаєте, ви ще в студії зараз скажете, нам на зв'язку поспішає Олександр Лавринович, екс-міністр юстиції, якого випустили з зали суду, він зараз почує в ефірі. А ви тут в студії залишаєтеся і ви завершите. Пане Олександре, я вас вітаю і в ефірі, і в принципі вітаю, так? А пане Олександре, обговорюємо якраз рішення ФЕМІД, так, з приводу того, що вас випустили з зали суду, у нас інформація, що ви по дорозі додому і так далі. Не всі згодні з цим рішенням суду, я маю на увазі політики і депутати. Да? І ви ще сьогодні зробили одну заяву, що де-факто у нас діє Конституція 96-го року, якщо я не помиляюся. Хочу від вас все почути. Ні, не помиляєтесь. Угу. Роз'ясніть. Справа в тому, що 30 вересня 2010 року Президент України ухвалив рішення, яким визнав неконституційним закон, який вносив зміни до Конституції в редакції 96-го року, і зазначив, що з цього моменту втрачають норми, якими вносили ці зміни. Окрім того, в резолюційній частині він визначив, що необхідно привести всі нормативні правові держави відповідно до Конституції 96-го року і зобов'язав всі органи влади це зробити невідкладно. А в мотивувальній частині написав, що це рішення означає повне до редакції Конституції 1996 року. Це рішення є чинним по сьогоднішній день. Воно не може бути скасовано чи перегляну. Пане Коли Верховна Рада України в 14-му році прийняла постанову, який повертала дію Конституції в редакції 2004 року, цей акт, звичайно, не має юридичної системи, і Верховна Рада не може скасувати рішення Конституційного суду. І якщо вносити зміни до Конституції, це інша процедура. Тому сьогодні юридично в Україні чинна Конституція 96-го року. А я знаю, пане Олександре, то ви вважаєте справедливим рішення апеляційного суду, да? Таке начебто наївне запитання, але все ж таки, значить, у нас справедливі суди в Україні? Ну, це стане наївне, звичайно. Я не можу сказати про всі суди справедливі, це буде неправда. І що всі судді виносять рішення на підставі закону, це теж буде неправда. Але я завжди казав, що є судді, які мають можливість виносити законні рішення в будь-якій ситуації. Я сьогодні це побачив. Тобто в апеляційному суді трапилися справедливі судді? Я не знаю, тобто всіх суддів в апеляційному суді. Я знаю, як в цілому відбувалось голосування. Я тих суддів, які сьогодні розглядали апеляційну скаргу, на те, що вони скасували рішення Печерського суду, рішення прокурорів і відкрили мені двері назад на волю,
я гадаю, що вершисто, ну, знайомі трохи з юриспруденцією, зрозуміло, що це рішення було єдино можливим, якщо отримати законодавство України. Я зрозуміла. Пане Олександре, дякую вам. Одужуйте, тому що ви кашляєте, я чую. Здоров'ям. Олександр Лавринович, екс-міністр юстиції, був з нами на прямому зв'язку. Одразу щойно його відпустили із зали суду. А так, таке рішення ухвалила поліцейський суд. Давайте, Олександр, ви завершуєте? Завершу думку. Да, от ми бачимо зараз новину стосовно того, що запобіжний захід стосовно Лавриновича змінили. Змінили подібну ситуацію зі Штепою. А поряд з тим ми маємо, там, наприклад, обвинувачення до прикордонника, який стояв на КПП і отримав 13 років. І зараз йде касація в Київському. Він виконував наказ. І про яку справедливість нашого судової системи можна говорити? Коли люди, які збагачували за часів Януковича, люди, які допомогли взяти владу у Слав'янську, зараз на волі. А людина, яка стояла на блокпості та захищала Україну, це Калмагоров, прізвище цього хлопця. Зараз він засуджений на 13 років. Він обороняв Україну. Про яку справедливість можна говорити? Я просто хочу сказати, що треба кожний окремий випадок брати окремо. І, власне, от з огляду на те, що ви говорите, так, пане Олександре, я абсолютно спокійно дивлюся на ситуацію, коли розглядають упродовж декількох пленарних засідань правки до 5 кодексів. До 5 кодексів, я наголошую, це те, що стосується судової реформи. І, в принципі, я особисто не розумію закидів, коли говорять про те, що затягують спеціально процес. Можливо, є певні елементи. Можливо, є певні там спам-повторення, але це настільки важливо для кожного українця, кожна ця правка і кожен цей кодекс, що в інших країнах його розглядають тижнями, розглядають місяцями. То треба було тоді збиратися раніше, якщо так хотіли вчасно саме ухвалити пенсійну реформу. Тому претензії до того, що кожна правка там розглядається, я не бачу. Це насправді моя особиста думка. Це і нечесно, непорядно і суперечить закону, оскільки є регламент, який зобов'язує розглядати поправку, дає право ініціатору. Тут і пішли згідно регламенту, все абсолютно. Мало того, ми звикли вже до того, що ми без обговорення, за скороченою процедурою, ухвалюємо такі закони, які потім дискредитують саму Верховну Раду і владу в цілому. Тому, якщо порівняти, скажімо, активність законотворчу парламенту Сполучених Штатів, то там до 50 в рік ухвалюється законодавчих актів, а ми за тиждень стільки ухвалюємо. Ну це якість дуже низька. Тому але регламент не порушили, все згідно регламенту. Вже наступного пленарного тижня, 3 жовтня, перше засідання, там трохи більше 500 правок, і кажуть, що можна впоратися до вечора і потім поставити на розгляд пенсійну реформу. Кажуть, що голоси за пенсійну реформу є. Єдине, що не встигаємо, я так перебираю час, я перепрошую, але вже в «Голосі України» надруковано закон про освіту, а це означає, що він набуває чинності. А власне сьогодні міністр освіти Лілія Гриневич зустрічалася зі своїм колегою з Румунією і сказала, що може можна буде поговорити і підправити ту мовну статтю, яка викликала нарікання. Все ж таки узгодити і піти на певний компроміс. Ну, цікаво, як будемо дізнаватися. Я дякую вам, народні депутати. Олександр Опанасенко, фракція «Об'єднання "Самопоміч". Олександр, дякую. Вадим Кривенко, фракція «Народного фронту». Справжній народний фронтовик. Рада. Дякую. І Юрій Мірщенко, фракція «Опозиційного блоку». З дебюту вас на прямому. Дякую. Дякую. Просто зараз буквально через коротеньку рекламу натривало знову проект «Разом» знову. Просто зараз, Кароліна, передаю тобі слово. Так, дякую, Світлано. Ну і знову програма «Разом». Говоримо про найактуальніші теми. За цим столом знову збираються, ви знаєте, хто. А що він? Ганапольський, Кисільов і Микола Вересин. Чекаємо на Світлану Орловську. І продовжуємо обговорювати головну тему дня. Це, звичайно, вибухи на арт-складах на Вінниччині. Як повідомило Міноборони, у Калинівці припинилися всі вибухи станом на тепер. Ми будемо аналізувати, говорити про причини, наслідки вибухів на артскладах. Вибух на артскладі боєприпасів в Україні – це вже не перший інцидент за часів незалежності. Подібних подій, включаючи нинішній вже 10 арсенал неподалік селища Калинівка, один із найбільших в Україні. Його порівнюють хіба що з трагедією в Балаклії на Харківщині. Але завдяки координації дії всіх підрозділів все ж таки вдалося запобігти жертвам серед місцевих жителів. Відомо лише про одного травмованого місцевого жителя. Ну, давайте згадаємо останні найгарячіші надзвичайні події, які сталися в Україні за 2 останніх роки. Отже, 22 вересня вибух стався на складі, де зберігалися 280 тонн боєприпасів неподалік селища Новоянісь.
Новоянісоль під Маріуполем. Фермери спалювали суху траву на полях, і вогонь через вітер перекинувся на склад, який розташовувався лише в сотнях метрів від житлових будинків. Це одна з версій трагедії, і навіть відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне пошкодження або знищення майна». Поки винних не знайшли, рухаємось далі. Березень 2017 року. Вибухи в селищі Балаклія Харківської області. Епіцентр – один з найбільших складів боєприпасів для артилерії танків. Було евакуйовано 20 тисяч жителів довколишніх сіл, пошкоджено майже 300 будинків. Є загиблі серед місцевих. Основна причина вибухів, яку розглядає СБУ – диверсія. А в Генпрокуратурі відкрито кримінальне провадження за статтею «Недбале ставлення військовослужбовців, що спричинило тяжкі наслідки». Однак доля обох справ невідома. І наостанок Сватове Луганської області. Там надзвичайна подія сталася у жовтні 2015 року на складі, де зберігалося 3,5 тисячі тонн боєприпасів. Четверо загиблих, троє військовослужбовців і одна цивільна жінка. Пошкоджено більше 30 будинків і евакуйовано 200 мешканців. Військова прокуратура і СБУ спочатку розглядали дві версії – теракт і службова недбалість. Згодом дві справи об'єднали в одну і передали у головну військову прокуратуру. Щодо рішення і досі тиша, до речі, жахливі руйнування після подібних надзвичайних ситуацій – це вже не рідкість. Все тому, що розміщені склади на близькій відстані від житлових будинків, а цього не має бути, наприклад, під Маріуполем це якісь десятки метрів, хоча згідно з армійськими документами ще радянського зразка відстань від військової частини не повинна бути меншою за 400 метрів до житлових будинків. А ось зі складами ще цікавіше. Відстань повинна бути більше, ніж радіус розльоту осколків боєприпасів, які на цьому складі зберігаються. Тобто в ситуації з Калинівкою це сотні, а не десятки навіть кілометрів. Ось така от ретроспектива, скажімо так. І от що можете сказати? А хай Кисельов скаже, тому давайте, що йому треба йти готуватись до програми. Можливо, продовжимо тему, як це може позначитись на перспективах отримання Україною зброї летальної? Ну, цю версію ми вже сьогодні обсуждали, да? Но я думаю, що все-таки одно діло, то оружие, которое будет поставляться, если оно будет поставляться, а ведь о каком оружии прежде всего идет речь? Давайте там называть вещи своими именами. Прежде всего, украинским вооруженным силам нужны средства связи современные, разного рода радары и системы электронной борьбы, глушилки, грубо говоря. И больше всего вот все украинские военные говорят о том, что помогли бы поставки современных противотанковых систем, ракет «Джавелин», которые, ну, грубо говоря, позволяют держать дистанцию между украинской передовой и позициями там, сепаратистских там, или российских танков, ну, в разы большую, чем сейчас. Потому что в настоящее время те противотанковые средства, которые имеются на вооружении украинской армии, нельзя использовать на большой дистанции. А это предполагает гораздо большие потери. Вот эти «Джавелины», условно говоря, будут держать на очень большом расстоянии бронетехнику сепаратистов или российских войск. Дальше что? Это совершенно другая история. Здесь мы говорим о складах, где лежат боеприпасы, мины, взрывчатка, как совершенно справедливо рассказывал нам предыдущая часть Микола Вересин. Может быть, с тех далеких времен, в начале 90-х, когда бывшие советские войска из северной группы войск, которая была в Польше, из центральной группы войск, которая размещалась на территории Чехии и Словакии, из группы советских войск Германии огромной, которая была на территории бывшей ГДР, из южной группы войск в Венгрии. Прямо вот все они шли, ну, частично через Белоруссию, но основные потоки вот этих вот выводящихся войск шли через территорию Украины, и там, где была возможность складировать эти боеприпасы, не тащить их, понимая. И в данном случае
россиян можно понять, зачем им были вот эти вот тысячи тонн потенциально опасного груза везти тогда в Россию. Угу. Они сделали свое дело, вот как совершенно справедливо тогда. Вот, еще раз напомню, замечательная история про то, как Евгений Кириллович Марчук, тогдашний главный, кто отвечал за вопросы о безопасности Украины, бегал, озабоченный по коридорам Верховной Рады, и говорил: «Господи, что же нам будет?» Да? Ну, можливо, тоді зовсім через 20 лет, через 20 лет эти снаряды могут начать взрываться сами. И это действительно так. Это вот, условно говоря, мы же знаем истории про то, как нашли авиационную бомбу, там... Условно говоря, потому что что-то проржавело, и вдруг запустился у нее часовой механизм. Евгений Васильевич, тоді виявляється, якщо ця теза з тим, що це диверсія, підтвердиться, тоді це вже окреслюється зовсім іншими фарбами. Так виглядає, начебто вони, росіяни, позбавляються тут на території своїх запасів. Ну, тобто, своїми. Во-первых, Каролин, давайте називати опять-таки вещи своїми іменами. На протяжении нескольких лет, пока у власти был Виктор Янукович, вооруженными силами и спецслужбами руководили люди, которые, скорее всего, состояли в каких-то отношениях доверительных, а может быть, даже в агентурных, с российскими спецслужбами. И при желании, используя там бывшего министра обороны, бывшего руководителя СБУ, россияне могли всю информацию за эти годы получить, в том числе и про российские склады. Вот. Но вот я скажу это и уйду, поскольку мне нужно готовиться к своей программе. Все-таки, господа, вот знаете, меня часто просят сейчас, конечно, грандиозная история, и мы не можем молчать, но вот обычно, когда меня просят какой-нибудь прокомментировать, знаете, громкое уголовное дело, я говорю: ребят, я в таких ситуациях веду себя, как ведут профессиональные юристы и адвокаты, когда их просят прокомментировать какое-нибудь преступление. Уголовного дела не видел? Пока не увижу, комментировать не буду. Вот на самом деле мы в неблагодарной ситуации, потому что мы с вами не имеем огромного массива информации, который имеют наверняка люди, расследующие то, что произошло на местах. Возможно, действительно действовали какие-то диверсанты. Возможно, хотели покрыть, скрыть какие-то крупные хищения оружия и боеприпасов с этого склада. Возможно, чистая халатность. Как бы вот три версии имеют право на существование, а когда те или иные известные политики громко начинают поддерживать ту или иную версию, у меня, конечно, возникает вопрос, что просто используют случившееся в целях политической борьбы. Все, я сказал, с вашего позволения. Ну, да. Не прощаюсь, но вот вас четверых покидаю. Да. Я хотів би, оскільки моя програма, вона, ну, як гумова, то ще є... Це дуже цікаво те, що сказав, і я хотів би трохи, щоб ця дискусія тривала. Менше хвилини? Угу. Ну, хай буде так. От знаєте, якщо спитати себе зараз, от скажіть відверто, чим ми незадоволені як громадяни, то ми незадоволені не самим фактом, звичайно, він прикрий, ми все це розуміємо, що вибухнув цей склад. Ми незадоволені ситуацією, як це називається, по-русски замечательно, очередної серії марлезонського балету. Незадоволені, що з нас намагаються зробити дурні. Не тільки дурні. Ідіот. От сталася трагедія, і як завжди цю трагедію кожний використовує. Так, як йому цікаво. І те, що ми, ну, те, що ми відчуваємо себе дурнями, це тільки тому, що воно так є. Тобто ми бачимо всю цю панораму, а до неї ж всі звикли. От ці танці, які починаються, ці версії от завтра, тільки от сьогодні ми трохи відійшли від цього, завтра на нас виллють всі нові версії і так далі, і так далі. А мені хотілося б, наприклад, щоб
пан Порошенко, як верховний головнокомандувач, що він завтра щось про це сказав, і його версія, от версія, яку він скаже, от пам'ятаєте, яка ситуація була з Саакашвілі? Тобто він не говорив нічого, говорив Аваков, говорили різні люди, до речі, всі ті ж говорили. А президент мовчав. І потім лише, знаєте, трохи не за місяць він щось сказав. От скаже він, хто винен. До речі, ми знаємо, що сьогодні засідання військової ради. От, власне, після нього і буде винесене рішення. Очікую, що все ж таки це буде відставка Муженка. Що він ним пожертвує. Бачиш, от ти побачиш, що буде сказано, завтра буде суворий з'явиться президент, який скаже, я вимагаю розібратись. Так. І не розберуться. І, як завжди, можуть розбиратись, але дуже довго. Знаєте, я знаю, що я вже буду вести програму аж так до Кисельова, тому з прем'єрою Микола. Да, дякую. Так. Ти чудовий. Того, хто називається Микола Вересень. Ти чудовий, так, ти розумний і welcome to Коліції. Що казати? Зовіть мене просто Гіні. Спасибі Кароліні, спасибі Світлані. Спасибі вам, тому що я зараз піду від туди. Відпрежуйте за нас. А вони вже йдуть додому. Матвій, перебирайте свіжий час. А, не я готовий. Це принципові. От я так, щоб ви не бачили. Це принципові питання, і про них треба говорити. Так, ми з вами згодні і чекаємо на ефір. Якщо не ми будемо говорити про це, пробачте. Так, звичайно, всі глядачі, всі поціновувачі таланту Матвія Ганапольського буквально за коротку паузу. Дивіться прямий канал, бо час ехо вже за лічені хвилини. А ми прощаємося. Це Катя, моя дочка, лейтенант.